Всім доброго ранку. Але кажеш доброго ранку, так по інерції. Не добрий ранок. Сьогодні вночі, ви знаєте, що в Одесі було, Спасо-Преображенський собор просто знищили сатаністи. Сатаністи, тому що по-іншому сказати це неможливо. І я переживаю так, я не можу зв'язатися із своїм Дімончиком, нашим модератором Діма Одеса, і вже з дівчатами, і не можемо, а він там недалеко мешкає, тому вся така якась на нервах, вся просто, слава Богу, вчора президент виступив, подивимося, що воно буде, можливо, тільки слова, що будуть приймати якісь міри, перш за все до цього одеського воєнкома, який мільярди наворував і вивіз людей за кордон просто. І ці гроші не в казну, а всі пішли йому в кишені. Я думаю, що там, де він мешкає, Італія, Іспанія, його видадуть, і на, як миколаївського прокурора, довічне з конфіскацією. І це правильно. Коли так буде робити наш президент, а він головний, у нас буде порядок. Просто тіліпає, все не може, ну просто немає спокою в душі зараз. Зараз зберуся, поїду на Новоіванівку, куплю гірків великих, зроблю салат. Я, знаєте, я коли дуже нервую, я відволікаюся саме якоюсь роботою. Саме якоюсь роботою. Так, зараз поки буду мовчати, тому що можу набалакати дуже-дуже багато зайвого. Погода у нас зовсім погана. Вранці таке сонечко було, ви бачили. Я басейн відкрила, думаю, буду купатися. Ага. Дощик. І дощик такий, знаєте, противний. Трішки-трішки капає. Ну, хай йде. Мама на качелі відпочиває, а я листик замочила буду. Знаєте, приготувала кабачки. Мухи? Ну, неможливо. Ну, це просто неможливо. Ти розумієш? Заходиш, а вони на тобі заїжджають. Заїжджають. Варю бульйон. Це рулька теляча. Приготувала отакі кабачки. Боже, які вони смачні. Який вони? Буде рецепт. Почала готувати одне. А вийшла просто кабачкова піца. Приготувала салатик, тунець, сметана і гірок. Теж смачно. Трішки присолила. Це ми з мамою будемо вечеряти. Ще гаряченько, хай остиває. І будемо вечеряти. Молочко взяла робити рецепт, а воно почало скисати. Так я ось сюди його, вже, бачите, скисаю, магазинне. Я буряк вирвала, радиску посадила, мама почистила. Я викинула, вона взяла. Почистила. Кажу, ну я подивлюся, як ти будеш їсти. Та я його в борщ туди. Чи в борщ, чи в суп шурну. Та й буде все гаразд. І не закриєш, тому що не хочеться витяжку вмикати. Так, хай откисає. Ой, йо-майо, я ж забула, що в мене на 3 години прем'єра млинців з м'ясом. О, оце в мене так і відбувається, ви розумієте? Заробилася і забула за час зовсім за час забула. Ну, нічого. Я думаю, ви все там розібрали, зараз піду подивлюся. Мухи не дають спати, вона скрутилася, бачиш? Іди в хату, ляж. Да, в тебе там хорошо, якби тільки мух не було. Махать надо чимось. Просто задибали мухи, чесно. Ви знаєте, я оце так дивлюся на, ну ось, на помідори. Все-таки, як би там селекціонери не старалися вивести новий сорт, ось сині. Ким вона балакає? Ось, бачите, такий прямо як баклажановий колір. Баклажановий. Але все одно, дивіться, он червоні пролазять. Він сам баклажановий, а там червоний. Тобто селекціонери щось не допрацювали трішки. Не хоче він бути. От зараз я вам приближу. Дивіться. Бачите? Зверху він такий фіолетовий, а знизу він буде ще такий червоний. І той так само почав неначе чорніти. Є! А потім плюнув і думав, та ні, буду я червоним. Ви як хочете, я буду червоним. А як верхушки поперли, я навіть не туди. Подивіться, як верхушки поперли на цих помідорах. Все-таки я вам скажу, що в цьому році я підживлювала більш натуральними, бурштиновим кислотою, молоко, сиворотка, йод, нашатирний спірт. І ви бачите, що зовсім-зовсім інші помідори і гірки, все –
яке зелененьке, тфу-тфу-тфу. Так що просто так кинути в землю. А редиска? Забула вам сказати, яка редиска вже вийшла. Я сьогодні досадила, тому що я вчора купила пакетики ще. Уже редиска вийшла. Вам видно? Я думаю, ви бачите. Так що ця дімка прийде, якраз буде редисочка спіла наша вже. Отак, такі справи. А біла роза так і не хоче, щоб я її не ту викидала. Ви подивіться, як вона квітне. Вона прямо не хоче, щоб я її викидала. Ну, рости, ладно, нехай порости. Бачите, вимахала така. Ну, я не цю викидати, я оцю хотіла викидати. Мені знаєте, що мене зупиняє? Те, що вона не колюча. От вона не колюча. Зовсім нема колючок, бачите? Але що з неї, я ж кажу, що вже бризкаєш і все, і якийсь такий ржавий оцей. Може того, що з голландської, там воно треба щось там ще, селекціонера якогось запрошувати. Нікого запрошувати не буду. А цей кущ мені сімейний не подобався, а так взагалі він так гарно, як кажуть, розбавляє квіти в садку, і дуже гарно. Так що... Так, піду, можливо, хтось там якесь питання написав по стріму млинців. Боже, яка я неуважна, яка я забуваха. Маму перевіряю, сама забуваха. Так, оце сітка, я вам вже казала, сітка гімно. А в новій лінії вчора дивилася, спеціально нема таких сіток. Всі розумні, порозхватували. А що це двері відкрили? У мене ж, бачите, відкрито. Бо Саняк вдома, ти що, закрий, не дай Бог упаде, кажу, хто. У мене оце вже третій день відкрито, тому що там вода була. І дивіться, бачите, як підсихає гарно. А що ж воно закрито, там душничок маленький. А так оце, поки його немає, робимо з мамою, що хочемо. Але мама на ніч сюди ставить стул, каже, я боюсь, щоб ти, я говорю, ти що, мам, іздіваєшся? Я що, іду і не думаю, куди я йду? Ну, мама пережива, щоб донька ноги не поламала, а то буде біда. Я ж вікно відкрила від ралети того, що, ну, прохолодно. Сьогодні тривога, така тривога. Я встаю, блядь, зла як собака. Сьогодні навіть кровать не складала, мама, ой, бачите, зробила. Я кажу, мам, та не надо вже. Вона каже, ладно, тільки так, як в отелі. Як в отелі все заслано, цей пододіяльничок наверху рівненько. Я зараз таке зроблю, тому що нема сонця. Відзяпала отак вікно, отак і думаю. Та й ядрен батон. Що вже бояться? Отак прямо відкрила. І думаю, хай свистить. Ой, життя, життя, життєйо-битєйо, да, якийсь фільм там був, казали так, життєйо-битєйо. Мене добива, ну я з вами побалакую про це тема, оце, цих фільмів, оцей Горбунов, блін, такі, блядь, ділові, дітей понароблювали по всьому. Чому у нас така фігня, що у нас якісь там артисточки, вони, як, знаєте, неприкосновенні, вони боги. Значить, Ваня хай йде, блядь, життя своє віддає, а воно буде комедії знімати. Хватить комедії «Шалене весілля», там «Шалені сусіди». Така параша, що я не знаю, на кого воно розчитане, а гроші з бюджета. Так що злості просто немає. І так куди не подивися, злость, злость і злость. Вороги наші русня, але і у нас ворогів тут дохеріще хватає. Так, Алочка, заспокой. Сьогодні, та не тільки сьогодні, вчора теж дощ, дощ, дощ. І Саша теж вчора розмовляли, каже, така грязь, що кран... не може заїхати, просто такий дощ пройшов. А в мене очі, ну, мабуть, від слоєння сітчатки, не знаю, ну, кожен ранок, я так на протязі дня, наче піску насипала. Я все закапала зараз очі. Не знаю від чого. Старість, мабуть. Старість, ці хвилювання, оце все. Я не знаю, я так дуже прив'язуюся до людей, розумієте, і мені, вони стають як члени сім'ї. А це така дитина, він як мій син. Я так переживаю, що я не знаю вже просто. І не тільки я. Не тільки я. Я вже з дівчатами, одеситами і миколаївцями позв'язувалася, Таня і Натушина на пульсі. Господі. Ой, не так швидко це все робиться, але це все коштує наших життів.
Я кожен ранок, чесно, я не скриваю, я бажаю і прошу у Бога, щоб оте бункерне, ота криса ботоксне, сука, щоб воно не так здохло просто, а щоб воно мучилося так, в таких агоніях, щоб нічого не допомагало. Падлюка. Безсильний на полі боя, він що робить? Він просто бомбить ракетами, які в нас забрав. Це тільки, знаєш, поц останній опущений. Може, він теж опущений, я там не знаю. Може, з Пригожиним він того і дружив, що його там опустили. Бидло, блядське. Бидло, сука. Хто його підтримує, буде доля та. Ні одна сльоза материнська, яка втратила на війні синів, дітей своїх, родичі, ні одна сльоза даремно не впаде. Ні одна. Буде вам все обратно. Ані кажуть, Померанг, хто вам Донецьк? Хто вам Херсон? Бидло, бидло. Щоб ви здохли, падлюки. Щоб ви здохли, як ви нам жити не даєте. Алочка, соберись, прив'язуйся і поїхали далі. Як кажуть, трішки розвіятися потрібно.